Комендантська година 6-7 січня не зміниться. Отже, ті, хто ще не перейшов на святкування Різдва за григоріанським календарем, не зможуть відвідати нічні богослужіння. Через війну їх не буде по всій Вінницькій області. Служби триватимуть кілька годин і закінчаться не пізніше 11 вечора, щоб віряни встигли повернутися додому до комендантської години. Кожен храм регіону визначає тривалість богослужіння самостійно. В Преображенському соборі міста Вінниці богослужіння напередодні 6 січня розпочнеться о 16 годині і триватиме приблизно 2,5 години. І люди після того, що можуть прийти додому для того, щоб святкову кутю поїсти і разом з родиною побути. Ну, а вранці 7 числа в соборі кафедральному міста Вінниці будуть звершені дві божественні літургії. Перша о 7 годині ранку, пізня о 9 годині ранку.